Ми ростемо і змінюємося із нашим містом та країною. Події, що впливають на нас, пригадаємо у рубриці «Нова історія 2.1». Вітаю, це нова історія 2.1. Попри святковий настрій, що вже витає у повітрі, цей день запам'ятається нам не лише атмосферою свята. До нового року нові керівники. Петро Порошенко саме сьогодні у 2014-му своїм указом призначив 4 обласних очільників. Серед них, зокрема, і Львівської області. Отож, керувати Львівщиною відтепер буде колишній перший заступник Андрія Садового Олег Синютка. Саме Садовий 2006 року запросив Синютку працювати у Львівську міську раду. Спочатку у департамент економічної політики, а пізніше й на посаду свого заступника. Олег Синютка родом з Франківщини. Там закінчив університет. До слова, це вже був 4-й голова ОДА на Львівщині за 2014 рік. Представляв нового голову президент особисто 30 грудня. Указ президента України про призначення Олега Синютки головою Львівської обласної державної адміністрації. Призначити Синютку Олега Михайловича головою Львівської обласної державної адміністрації президента. Міська рада зосередилась на питанні зимової олімпіади 2022 року. Такі амбітні плани будували посадовці у 2013 році. Тоді хотіли завершити концепцію програми і подати саму заявку. Головні конкуренти Львова – це Пекін, Алмати, Краків, Осло і Стокгольм. Уже згодом наше місто через революційні події і початок Україно-російської війни відмовилося від участі в олімпіаді. Це змагання проводитимуть у Пекіні. Наразі ми не говоримо про кошти, наразі ми говоримо про участь, про боротьбу заявок. Тобто це не потребує будівництва великих футбольних арен, баскетбольних, зимових видів спорту. Готуємося до вимаршу. У 2009-му стало відомо, що 1 січня у Львові відбудеться смолоскипний марш до дня народження Степана Бандери. 1 січня молодіжні організації за сприяння ВО «Свобода» готувалися до проведення у Львові маршу честі, присвяченому дню народження провідника українських націоналістів Степана Бандери. Ні російська пропаганда, ні та пропаганда, яка десь навіть тут від наших місцевих теоретиків лиється, що то не на часі, що то десь там треба ще відкласти. Це не може зупинити твою ідею, яка вже просто прорвала і пішла по всій Україні. Вивчайте історію, аналізуйте події, що минули, і проживіть цей день з усмішкою.